Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після вибухів на аеродромі Енгеліс росіяни перекинули стратегічні бомбардувальники Ту-95 МС та Ту-22М3. У Приморський край на далекий схід, але Україна зможе їх дістати і там. Про це в ефірі національного телемарфону єдині новини повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, стратегічних бомбардувальників у справному стані в Росії залишилося не так багато. Ворог почав їх ховати. Вони розуміють, що Україна може їх діставати в глибині території РФ. Зараз вони перегнали їх до Приморського краю, але за потреби ми дістанемося й Далекого Сходу, сказав Данілов. Як відомо, місто Енгельс розташоване приблизно за 700 кілометрів від підконтрольної Україні території. З військового аеродрому в Енгельсі злітають. Стратегічні бомбардувальники ту 22 м 3 та Ту-95 МС, які обстрілюють ракетами Україну. До слова, 27 грудня в Курській області РФ знову заявили про нібито вибух. Жителі країни терориста стверджують, що Бавовна сталася в районі аеродрому Халіно. Останні вибухи на авіабазах у РФ викликали істерику в лавах російських прихильників війни проти України. Аналітика АСВ пояснили, які наслідки може мати Бавовна. За словами експерта, системи ППО, яка була б здатна захистити росіян від ударів, не існує, і це важливий демотивувальний фактор всередині самої РФ. Бавовна на території Росії, зокрема на важливих військових об'єктах в глибиних регіонах РФ, ніяк не впливає на збільшення кількості ракетних ударів ворога по території України. Про це заявив військовий експерт Дмитро Снігірьов в інтерв'ю TSN.UA. Ми з вами це ракетні удари РФ спостерігаємо з жовтня. Незалежно чи завдавалися удари по об'єктах військової інфраструктури в глибинних регіонах РФ чи ні. Росія стала на тактику ракетного терору, зауважив він. Експерт нагадав, що згідно з військовою доктриною РФ, завдання ударів по об'єктах критичної інфраструктури, житлової інфраструктури є примусом до капітуляції протилежної сторони. Тобто ця тактика буде тривати, певен Снігірьов. За його словами, завдавання ударів по об'єктах військової інфраструктури, зокрема по аеродромах Дягільво, Рязань і Енгеліс-2, аеродромах в Курську Брянську це можливість зниження рівня ракетної загрози з боку Росії. Не випадково президент Володимир Зеленський заявив, що на терор ми будемо відповідати. Тобто, безкарно ніхто не буде тримати. Під ракетним прицілом українські міста удар невідомими безпілотниками було завдано на день ППО Росії. Невідомі безпілотники уразили одночасно дві цілі: військово безпосереднє місце зберігання ракети і літаків і політичну приниження РФ, зазначає експерт. Тепер росіянам наочно показали, що системи ППО, яка була б здатна захистити їх від ударів, не існує. Цю тезу Снігірьов називає основним демотивувальним фактором всередині самої РФ, бо аеродром «Енгеліс» входить до так званої ядерної тріади. Там базуються російські літаки, які здатні нести ядерний боєзаряд. Це сигнал росіянам про те, що якщо російська ППО не може прикрити такі стратегічні об'єкти, то говорити про можливість прикриття об'єктів критичної енергосистеми немає сенсу. Таке поняття, як блекаут, може бути наступним. Підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.